Починається наша мандрівка до Комо. Оля, помаши мені. Такий як шнурок, не шнурок, а шнурок, коротше, телефон такий вішаєш, Ага. і він собі висить, і ти його просто, знаєш, взяла, повісила, взяла, повісила, як ото окуляри. Сьогодні 28 березня. Ми приїхали з Польщею до Комо. Будемо мандрувати сьогодні на кораблику до Біладжо і по Комо будемо гуляти. Мені дуже подобається і цей такий маленький городок. І озеро дуже-дуже гарне. Так що будемо мандрувати. Прямо на озері. Що ти кажеш? Мабуть, такий шикарний готель, 5 зірок прямо на березі. А. Ну що, тобі подобається Комо? Так, дуже гарно. Це ж святой був, там якась фолька, дуже гарно, якась сіль. Це в Біладжо. Да. Ще не так багато народу. Погода просто супер. Сонячно, вітра немає. Тепло. Нема такої жарюхи. Не спекотно зовсім. Дуже така приємна температура. Каси, де купують білети по Комо, прогулянку. Це така черга до каси. Вона дуже швидко проходить. Скільки ми десь 10 хвилин вже практично ми у касі. Я думаю, не
ми теж гуляли. Все, прибув наш корабль, на якому ми будемо вирушати до Біладжа. Вирушаємо о 12 і прибуваємо в 14:15. На обратному вже будемо їхати на автобусі. Корабликом дуже буде багато часу. Черга така маленька. І всі помістяться. Дуже велика черга.
отлично. Я мріяла побувати в Каннах. Ой, в Мілан же я приїхала. Ну як тобі, Даша? Даже подобається? Ну що, дівчатка, як враження? А поїдемо з тобою на Монтебре. Там вообще. Там. Ми натрапили на такий чудовий парк з краєвидом на озеро. Дуже гарно. Тут якась бібліотека. Можна сісти і почитати книжки.
Щас. Така собака. І тут продаються білети. Білет до кому? 4,30 євро до кому і їхати 40 хвилин. Так, ну це вже біля зупинки Беладжо кому. Ми хочемо піцу? От сама зупиночка. Ага. Це ми вже їдемо додому. Зайшли поїсти італійську смачну піцу. Тірамісу. Ну що, Поля, як твої враження від нашої поїздки? Це да. От нам принесли піцу, маргариту, капрезе. А як в тебе салат називається? А, ясно. Я думаю, буде дуже смачно. Так, ну все. Закінчується наша мандрівка до Como і Беладжо. Все було дуже супер. Це ми вже практично біля
вокзалу. Нам у кафешки дали якісь солодощі ще. От будемо їх їсти потім.